Укомплектовка воинских частей. Недавно на подъездах домов города появились объявления от областного военкомата, в которых говорится о необходимости явки в военный комиссариат для прохождения медосмотра и уточнения учетных данных всех офицеров запаса, в том числе и выпускников военных кафедр до 60 лет, прапорщиков, сержантов и солдат запаса до 50 лет. Комментарии областного военного комиссара. Ряд далее. Тобто це вірно, це правильно, це не підробка, а це дійсно, я спілкувався з військовим комісаром Запорізького об'єднаного міського військового комісаріату, підполковником Ходботом Владиславом Петровичем. Він сказав, та ми розповсюдили такі листівки серед місцевого населення, серед районів міста Запоріжжя, щоб всі військовозобов'язані, які були виключені, вони прийшли до районного міського військового комісаріату, це Одеська друга, і стали на військовий облік.